Пансіонат «Замок шахтоуправління Покровське» відразу ж виділяється на тлі інших. Розташований на узвищі поблизу села Урзуф, він потопає у зелені та квітах. Затишна територія пансіонату, зручне місце розташування на відстань від транспортних магістралей та міської метушні – ось вже 13 років поспіль щоліта він щиро вітає своїх відпочиваючих. І з кожним роком пансіонат набуває все більш привабливого вигляду, все більше розвивається його інфраструктура. Многое поменялось с начала сезона. В этом году, в прошлом году у нас добавилась площадка детская, которую вы видели по правую сторону. В этом году нам завезли шезлонги, сделали полностью теневики по всему, 42 метра и 39 метров, чтобы людям было удобно лежать, загорать. В столовой стараемся меню разнообразить так, чтобы всем было удобно, чтобы женщины могли отдохнуть, когда приезжают сюда от кухни домашней. За одну зміну більше сотні гірників з родинами можуть тут поправити своє здоров'я, набратися сил та гарного настрою на весь рік. Всього ж протягом цього літа тут планують оздоровити близько тисячі чоловік. Треба зазначити, що для незабутнього відпочинку в пансіонаті створені всі умови. А оскільки немаловажну роль на підприємстві відіграє духовний розвиток гірників, то й тут 5 років тому була створена молитовна кімната. Каждый человек приходит сюда утром, отдыхающие или обслуживающий персонал. Вот, и каждый заходит сюда, чтобы помолиться, поставить свечечку о здоровье своих родных и близких. Вот, да, к нам приезжают батюшки сюда, вот, и у нас здесь проходят службы. Зрозуміло, що люди приїздять сюди, щоб відпочити та набратися сил на майбутній рік. Але ситуації бувають різні. Тому на варті здоров'я гірників та їх родин – медичний персонал пансіонату. Ми снабжены всеми необходимыми медикаментами для оказания необходимой медицинской помощи. В любое время суток, днем и ночью мы всегда окажем всю необходимую помощь. Важливою складовою гарного відпочинку, звичайно ж, є і смачне та здорове харчування. Цим турбується цілий штат досвідчених кухарів та обслуговуючого персоналу. Продукти завезені різнообразні, качество прекрасне, повара наші очень искусно готовят, стараются, чтобы все было очень вкусно, и отдыхающие получили разнообразную калорийную пищу. Втім, найголовнішим залишається море. Для зручності відпочиваючих тут облаштований окремий пляж з необхідним сонцезахисним інвентарем. Кожного дня медичний персонал слідкує за санітарним станом пляжів та води у морі. До речі, голова сільської ради Урзуфу спростував чутки про розповсюдження холерного вібріону в акваторії поблизу селища. Официально сделали анализы санстанции и определило, что холерного вибриона на территории сельского совета в нашем акватории его просто нет. Тож, ласкове сонце, чистий пляж, прекрасні умови перебування у пансіонаті «Замок» дарує гірникам шахтоуправління «Покровське» та їх родинам незабутні відпустки і гарний настрій на весь рік.